кожній війні завжди програє довкілля. Це поле бою, яке трощить снарядами, ресурс, який безжально використовують, жертва, яка не може розповісти про заподіяне їй. Ще римляни застосовували тактику засипання землі противника сіллю, щоб на довгі роки перетворити її на безплідну пустку. З роками людство зрозуміло ціну подібних дій і до міжнародного права включили положення, які захищали довкілля під час воєн. Але сьогодні на Україну напала країна-варварка, яка не визнає загальноприйнятих норм. Тактика Росії – це випалена земля. З 24 лютого вже більше тисячі бомб впали на українську землю. Армія Росії застосувала понад 210 видів забороненої зброї та боєприпасів. Усе це залишить слід на десятки років. Без взяття аналізів ми не можемо сказати, наскільки все погано. Весь вплив на навколишнє середовище, навіть одномоментний, він все одно має довгострокові наслідки. Відразу після завершення війни це буде просто катастрофа. На жаль, моє покоління вже відновленого довкілля, чисто відновленого довкілля в Україні не побачить. Епіцентром бойових дій зараз став схід України. Десятки міст та селищ зруйновано, тисячі людей загинули, більше мільйона – депортовані. Ці цифри збільшуються щодня. Та наслідки війни ми відчуватимемо ще довго після завершення війни. Коли останній солдат покине поле бою, нам відкриється прихована загроза. До початку повномасштабного вторгнення Росії я працювала у Маріуполі. Після 24 лютого я провела там більше місяця і бачила всі злочини, які Російська Федерація скоює проти нашого народу і проти мого міста. Маріуполь – це місто стало символом мужності українців та звірства Росії. Воно одним із перших відчуло на собі справжній руський мір з обстрілами забороненими боєприпасами, забрудненою водою, влучанням по хімічних підприємствах. І зараз така ж ситуація ледь не всюди на сході України. Хаотичні поховання там були майже у кожному дворі. Іноді я зустрічала десь до 20 могил у дворі або на якійсь ділянці міста. Невідомо, скільки мертвих тіл залишається під завалами будинків, у підвалах, десь між прикриттями квартир. Те, що в Маріуполі були масові захоронення людей, це факт. Люди робили це вимушено. Ці захоронені тіла, вони часто затоплюються водою. Вона уходить в ґрунтові води, саме в ґрунт, в підземні води. І потім виходить на поверхню, там десь у якихось джерелах. Підтоплені тіла – велика загроза не лише для людей у місті через можливість отруєння ґрунтових вод, але й для всієї акваторії Азовського моря. Більшість води, вона навіть потрапляє не в ґрунтові води, а вона потрапляє до стоків. Зараз всі стоки без будь-якої очистки, вони просто потрапляють до Азовського моря. Жахливо навіть уявити, які можуть бути наслідки. Тобто реальне питання холери, воно реалістично. Наразі неможливо оцінити весь масштаб проблеми ситуативних поховань у Маріуполі. Адже доступ до окупованого міста закритий. Але приблизно змоделювати ситуацію дозволяє дослідження наслідків окупації міст та сіл Київщини. З початком війни дуже багато таких людей, які потрапили під розстріли, під взриви снарядів. Це дуже масово, дуже багато. І працюємо ми вже четвертий місяць в режимі нон-стоп. Вже зрозуміло, що на Сході ситуація з похованням буде в рази гіршою через інтенсивність бойових дій. Привозили дуже багато тіл, в основному це були цивільні люди, і зачасту це було якраз із братських поховань, чи десь збирали десь в полі, десь на вулиці, десь в подвір'я, десь прикопані, тому що ховали або самі люди десь там, може, вночі, щоб ніхто не бачив. Тіла, вони не пакувалися. Як були, так і як людина лежала, чим вона була одіта, так вона і закопувалась. Тобто відбувався процес гниття. Те все, що виділялося з цього трупа, потрапляло в ґрунти, можливо, могло потрапляти в воду.
Окупанти відмовляються самостійно займатися перепохуванням маріупольців. До таких робіт вони залучають місцевих жителів, змушуючи працювати за їжу і наражатись на небезпеку. Ті люди, там знайомі, які працювали, там вимушені були залишитися в Маріуполі, працювали на розборах завалів, ну, за їх словами, більше 2 днів знаходитися на цих роботах неможливо. Люди, які контактують з цими тілами, достають їх з братських могил, фасують по пакетам, підписують і все інше, наражають теж себе на небезпеку, тому що вони цим всім дихають. Якщо, звісно, вони в респіраторах, закриті всі слизові оболонки, очі, і вони в костюмах, то ну, так можна працювати. В принципі, відносно, я навіть думаю, що буде безпечно. Але якщо я такого не маю, то це небезпечно. Мені достеменно відомо, що було декілька потраплянь по металургійних комбінатах маріупольських, і я знаю, що там зберігаються якісь хімічні речовини, які потрібні для обробки металу. Як це вплинуло на повітря, цей вплив у короткостроковій перспективі чи у довгостроковій? Багато хто, як можна сказати, там думає, що якщо зруйноване якесь підприємство, яке виробляло хімію, то воно там разово робить викидання забруднюючих речовин, але ж потім воно не буде забруднювати. Це не так. Знищення одного хімічного підприємства, його руйнування з витоком забруднюючих речовин – це десятки років його стандартної роботи. Все це забруднення, яке було раніше, воно потрапляло на землю. Тобто воно нікуди фактично не ділося, тобто ця пил металева, там, ці викиди, вони все одно були завжди. Цей пил буде підійматися вітром і буде розноситися там, по повітру і потрапляти до людей, там, до їх будівель, до їх легень. Забруднення повітря на Сході зараз – це не лише про влучання в заводи. Кожна одиниця військової техніки, кожен вибух залишають свій отруйний слід. Військові дими, які мають в собі, чи аміак, чи інші, взагалі ними дихати, м'яко кажучи, не можна. Плюс військові снаряди часто використовують, особливо запалюючі снаряди, вони використовують, наприклад, той самий фосфор, який в'їдається, він робить жахливі опіки на людях, але при цьому він в'їдається і в землю, і при цьому він розповсюджується по повітрю доволі легко. Це там вже виходять не ті концентрації для того, щоб нанести надзначну шкоду миттєву шкоду людині, але розноситься вітром, воно, в принципі, на десятки кілометрів і в довгостроковій перспективі так чи інакше шкодить людині. Кожен виліт літаків, проїзд колони, артилерійський залп – це викиди, які залишаються з нами надовго, в тому чи іншому вигляді. Всі військові двигуни, вони не відповідають жодним екологічним нормам, часто вони йдуть ще з Радянського Союзу. Тобто кожен, хто бачив, як проїжджає військовий Урал чи МАЗ, чудово розуміє, що там ніякі Євро-3, Євро-5 в принципі немає. Якщо ми говоримо про авіаційну техніку, там ситуація значно складніша з тої точки зору, що військові літаки літають значно вище, і тому вони фактично викидують забруднюючі речовини одразу в стратосферу доволі часто. Рівень забрудненості повітря прямо впливає на здоров'я людини і може призвести до фатальних наслідків. Моніторинг якості повітря – це корисна звичка, особливо в умовах війни. Міністерством захисту довкілля розроблено екодію, де можна побачити стан повітря в будь-якому місті, в будь-якому населеному пункті України, для того, щоб люди могли розуміти, що відбувається. Можна туди зайти, там є радіаційна безпека і так далі. Вода у Донецькій області завжди була дуже поганої якості. З крану просто навіть там для того, щоб зварити їжу якусь, її не використовували, і тим більше її не пили навіть як кип'ячену. Але зараз там у Маріуполі немає ніякої води, тому що водомережі повністю зруйновані. І зараз фактично більшу частину води Маріуполь бере з нашого локального водосховища, це Старокримське. Там дуже жорстка вода сама по собі, вона дуже швидко роз'їдає там труби. Окупанти поширювали в пропагандистських ЗМІ інформацію про відновлення водопостачання в Маріуполі і навіть провели символічний запуск. Але на кадрах, які в мережу завантажили очевидці, чітко видно розтрощені труби водогону та каналізації, вода з яких виливається просто на землю.
там, де розтрощені труби, наприклад, водопроводної води і розтрощена каналізація, є велика частина шансів перемішування цієї води. І потім вся ця вода теж потрапляє або в ґрунтові води, або потрапляє до моря. Деякі отруйні речовини, в тому числі забруднюючі речовини, вони не додають ніякого там дивного присмаку там, чи запаху у води. І таким чином можна отримати, наприклад, серйозне забруднення води, не знаючи цього, і вживати цю воду в побуті, що призведе до не найкращих наслідків. Крім загальної проблеми забруднення води внаслідок бойових дій, над Сходом нависла ще одна загроза – затоплення шахт. Те, що зробили окупанти за останні 8 років, це просто екологічні злочини. Починаючи там з Донецької області, де вони безпосередньо поряд з Донецьком, шахти там Юнком, все інше, де вони просто позатопляли шахти, в тому числі і шахту, в якій в Юнкомі проводились ядерні випробування. Тому ця вода зараз заражена, вона частково зараз заражена, але що буде далі, ми не знаємо. Шахти затоплюються і продовжують затоплюватися на окупованій території. Зараз ми бачимо, що шахти починають підтоплюватися на територіях, де ведуться бойові дії. Станом на сьогодні вже відомо про затоплення двох шахт у Вугледарі і декількох у Луганській області. Якщо починає підтоплюватися одна шахта, там шахти зв'язані між собою. І це одразу несе ризик підтоплення інших шахт. Коли ця брудна шахтна вода починає підійматися на поверхню, існують величезні ризики забруднення як резервуарів питної води, так і прісної води. І це, це дуже небезпечно для подальшого водозабору в регіоні. Будуть починатися просідання ґрунтів. Шахтарські міста будували дуже близько до шахт, тому для них подібні затоплення можуть обернутись руйнуваннями будинків, підтопленнями погребів та приміщень отруйною водою. Після перемоги їхнім жителям може бути просто нікуди повертатись, нічого відбудовувати. Через відсутність водопостачання централізованого люди намагалися використовувати одноразовий посуд, одноразові стаканчики, ложки, і ми теж це робили. Серветок дуже багато використовувалось, більше, ніж у мирний час, і тому купи сміття біля наших будинків росли дуже швидко. Люди викидали сміття у вирви від авіабомб, у воронки від снарядів. Дуже багато будівель, які не підлягають реставрації. Це видно неозброєним оком. Але питання, куди дівати будівельне сміття? Якщо ми говоримо, наприклад, що в будівлю попала ракета, якщо там не було пожежі, то ми просто будемо мати ситуацію, коли під завалами буде різного сорту типу відходів. Електроніка, харчові відходи, текстиль – це будуть будівельні матеріали. Коли якась будівля або якась територія пережила пожежу, відповідно, в цьому випадку ми будемо мати зовсім інший тип відходів, з якими треба буде працювати. Війна продукує сміття в неймовірних масштабах. Кожен постріл і вибух – це нові руїни, які потрібно буде розібрати та правильно утилізувати. Для того, щоб країна не потонула у смітті, уже зараз потрібно думати про те, що ми будемо робити з ними після війни. Проблема сміття для України була дуже актуальною ще навіть до війни, до вторгнення рашистів. Але зважаючи на ті події, які почалися відбуватися в країні з 24 лютого, дійсно ми маємо додаткову загрозу засмічення, в першу чергу, відходами руйнації. Кожна зруйнована будівля – це понад 50 кубічних метрів відходів. Якщо ми говоримо про багатоповерхові будинки, це в десятки і сотні разів більше об'єму. Загалом у масштабах країни сьогодні зруйновано декілька десятків тисяч будівель. На сьогодні Мінрегіонрозвитку спільно з Міндовкілля напрацювали проєкт
розпорядження Кабінету міністрів щодо поводження з відходами руйнації. Коли почалась війна і більшість техніки було розбомблено, тобто вивіз сміття повністю зупинився. І люди почали, що їм робити? Вони почали викидати сміття прямо на вулиці, біля з будинками. І ми розуміємо, що це повністю не сортоване сміття, тобто це і органіка, це пластик, це картон, там, тобто все-все-все. Ну, саме небезпечне, знову ж, це органіка. Тому що органіка, яка перемішана з купою сміття, вона дуже довго розкладається. Проблема сміття – це проблема не лише окупованих територій. Війна зачепила всю країну. І після перемоги всім регіонам потрібно буде розумно підійти до переробки та утилізації відходів. Якщо ми говоримо про відходи, які утворилися в часі війни і те, що з ними робити, то однією з таких, на мою думку, непоганих рекомендацій є те, що максимально велику кількість відходів, які можна, необхідно перевести на спеціалізовані майданчики з відповідним покриттям для того, щоб якісь небезпечні речовини, які можуть бути в цій купі відходів, не проникли в наші ґрунти. Зараз ООН кричить про продовольчу кризу, яка викликана війною в Україні, але вже зараз зрозуміло, що продовольча криза затягнеться надовго, тому що нам потрібно бути багато часу на те, щоб відновити нашу землю, знову зробити її родючою і, що найголовніше, очистити її від мін. Коли я виїжджала з міста, я бачила дуже багато воронок на полях, тобто все поле усіяне воронками, слідами від автомобілів, військових, від танків, від БТРів. Ми розуміємо, що на Маріуполь було скинуто там тисячі тонн різних вибухових там речовин, які були частинами там снарядів, або там градів, там, або там термобарічних ракет, які ми обстрілювали. Для того, щоб зробити повноцінну оцінку ситуації, якийсь аудит, потрібно мати проби, зробити проби. Проби ґрунтів, проби води. І після цього вже є якесь розуміння в цілому, наскільки ситуація жахлива. Земля для більшості українців є особливою цінністю. Її руйнування та цілеспрямоване забруднення б'є по нас з подвійною силою. Коли ж окупант покине Україну, наші поля, луки та ліси ще довго прикрашатиме табличка «Обережно, міни». Якщо ми говоримо про забруднення саме ґрунтів, то основна проблема тут, звичайно, це замінування. Тому що росіяни не були підписантами Оттавської конвенції, тобто вони використовують міни, які не мають механізму самоліквідації. Розмінування Донбасу це би було навіть з усіма зусиллями найкращих міжнародних організацій та наших саперів, героїв з ДСНС і не тільки. Це би було більше 10 років однозначно. Сьогодні проблема замінування охоплює не лише Схід. Але, на відміну від Донбасу, який ще чекає на звільнення від окупантів, на Київщині та Чернігівщині вже кілька місяців триває активне розмінування території. Один місяць активних бойових дій прирівнюється до одного року розмінування. А так як на території Чернігівщини використовувалися різні типи вибухонебезпечних предметів, працювала і артилерія, і авіація, і стрілкова зброя, тобто на даний час ми не можемо приблизно запланувати, на коли ми завершимо розмінування всієї території. Розмінування триває. Зараз ми можемо лише уявити, скільки шкідливих та отруйних речовин потрапило в дорогоцінну українську землю. Багато є боєприпасів, які не здетонували за певних причин, знаходяться у ґрунті з різного призначення. Вони з певним часом окислюються. Деякі території після цього, так як в вибухонебезпечних предметах є різні хімічні речовини, тобто вони несуть загрозу. Забруднення ґрунтів, вже ж, якщо ми говоримо саме за хімічне забруднення, воно, звичайно, відбувається. Відбуваються витоки
забруднюючих речовин, як воду і далі просочення, і через підземні річки, для багато кого може це бути дивиною, але під землею у нас також є річки. І, на жаль, коли відбувається інфільтрація, тобто коли проникнення йде з верхніх шарів у вже нижні шарі ґрунтів, то земля фактично може бути там на 10-15, іноді до 50, там, іноді навіть більше метрів, може бути просочена забруднюючими речовинами. Мені здається, що саме важливе – це земля. Вона нікуди не дінеться. Люди захочуть на ній щось вирощувати. В ній будуть важкі метали, купа різних хімічних речовин, які ми не можемо якби зараз нормально оцінити, тому що кожен боєприпас має свій хімічний склад. От, ми не знаємо, в яких умовах стільки там прореагувало, не прореагувало. Ну факт, що все, що постійно накопичиться, воно накопичиться в землі. Мені дуже сумно за те, що там відбуватиметься з рослинами і тваринами. Ну, я думаю, що обстрілом були зруйновані домівки або місця міграції якихось видів тварин і відповідно якихось рослини. Море Азовське вже дуже давно помирало через діяльність, в тому числі і заводів-забруднювачів на його березі, і через будівлю Кримського мосту. З біорізноманіттям ситуація на зараз, я думаю, буде жахлива, тому що всі там птахи, комахи, все це дуже сильно пов'язано з оточенням, в першу чергу там зеленими насадженнями. Скільки ми втратимо зараз там птахів там та інших комах, я не знаю. Але це дуже важливо, тому що, ну, якщо люди думають, що можна там без опилення виростити там помідори або огірки, то вони помиляються. Без навіть там банальних бджол, тобто, ну, можна просто не отримати врожай. Біорізноманіття – це основа збереження довкілля. Запилення, регулювання кількості шкідників, температурний режим, чистота води – все це залежить від живих організмів, які сьогодні під загрозою. Життя стає біднішим, довкілля, природа стає менш стабільною, тому що все в природі взаємопідтримується. Кожен живот, наприклад, в пригоршні ґрунту може бути до 8 тисяч дрібних організмів. Вони там не просто так, вони не просто там живуть, вони і є цей ґрунт, вони його підтримують. Після військових дій на уражених територіях залишається значно менше життя. Це стимулює поширення чужорідних видів. Так випалену землю може заполонити амброзія – отруйний бур'ян, який відправляє в реанімації тисячі людей. Ми маємо на сьогоднішній день дуже великі загрози до довкілля, зокрема війна по знищенню природно-заповідний фонд України. Війна проходить по Рамсарським угіддям. Це оселищні території для птахів перелітних, це там, де птахи гніздяться. От саме крупні групи, там ссавці птахи, їм найгірше, звичайно. Вони гинуть, їх не так, вони не такі чисельні. Там на гектар площі, наприклад, комах в сотні разів більше, ніж, наприклад, кабанів. І, звичайно, що крупні тварини, вони часто є рідкісними. І саме південь і схід України – це зона, де їх особливо багато рідкісних. І Міністерство захисту довкілля в рамках розбудови країни, в рамках відновлення країни планує будувати реабілітаційні центри для тварин. В рамках відновлення також біорізноманіття ми плануємо розвивати інфраструктуру наших природних національних природних парків. Ми плануємо покращити їхній захист, охорону шляхом, зокрема, і реструктуризації служби охорони. Від війни страждають не лише окремі тварини та рослини. Під удар потрапляють цілі екосистеми. Ліси довкола Святогірська, Сєвєродонецька, Слов'янська. Пожежі на цих територіях набували жахливих розмахів. В умовах бойових дій фокус на збереженні природи і збереженні лісів в тому числі, він дуже змінюється, він дуже розмивається. І через це відбувається дуже багато різних процесів, які загрожують лісам. Зараз я бачу, що величезна проблема є з лісами навколо Сіверського Донця, які дуже-дуже-дуже сильно горять. Якщо вони потім не будуть відновлені, то на їх місці відновляться степи. А це екосистеми, які знаходяться під набагато більшою загрозою, ніж рукотворні ліси. Сьогодні ми можемо лише здогадуватись, який реальний стан справ на тимчасово окупованих територіях. Але прийде день, коли окупант покине нашу землю, і нам доведеться відновлювати скалічені ним області.
Фіксувати злочини проти довкілля та планувати його відновлення варто вже зараз. З самого початку війни Міністерство захисту довкілля фіксувало ці кроки спільно з Державною екологічною інспекцією. В додатку, про який я говорю, екозагроза, також є можливість кожного громадянина України зафіксувати, надати інформацію, щоб потім були складені відповідні протоколи, зафіксовано це вже на офіційному рівні. Допомагаючи державі фіксувати всі злочини окупантів, ми створюємо базу для подальшого отримання нею фінансових відшкодувань, які дадуть змогу сприяти відновленню українського довкілля. На сьогоднішній день міністерством розроблені методики по нарахуванню збитків, завданих довкіллю. Ці методики також будуть зафіксовані, і все це Україна планує подавати в міжнародні суди для витребування від країни-агресора компенсації за завдані шкоди Україні. Довкілля має стати червоною ниткою відбудови України. Адже щоб жити у вільній країні, потрібно, щоб навколишні умови дозволяли вижити. Неможливо радіти новим будинкам та мостам, коли земля, вода і повітря навколо отруєні. Потрібно зробити довкіллєвий компонент наскрізним і пам'ятати його в усіх аспектах відбудови. Сфера охорони довкілля – це та сфера, де дерегуляція нам буде коштувати дуже дорого. Це мають враховуватися принципи сталого розвитку, це мають враховуватися, використовуватися горизонтальні інструменти, як стратегічна екологічна оцінка і оцінка впливу на довкілля. І раціональне, невиснажливе використання ресурсів. Війни торкнулись територій різних країн. Тому вже зараз важливо вивчати зарубіжний досвід відновлення, щоб врахувати його в наших реаліях. У Франції, яка якби зараз такий важливий суб'єкт геополітичний, у неї є після Першої світової є так звана червона зона до сьогоднішнього дня 1200 квадратних кілометрів території, на яких взагалі не можна заходити. Там вже зараз відновилися ліси, якісь там болота, і це зовсім без втручання людей. В Україні зона, де були бойові дії такого розмаху, вже більша, ніж у Франції. І я дуже сподіваюся, що оцей досвід більш розвинутої держави якось буде врахований у нас. Не варто забувати про фактор довкілля і під час відбудови зруйнованих міст. Існує цілий ряд природоорієнтованих рішень, які дозволять зробити їх більш комфортними для людини і менш шкідливими для природи. Саме у відбудові українських міст, які постраждали від війни, природоорієнтовані рішення можуть стати ключовим вирішенням покращення якості життя, ніж навіть було до війни в цих містах. Природоорієнтовані рішення такі, які вирішують проблему надмірної спеки, тобто адаптації до надмірної спеки, адаптації до інтенсивних підтоплень і все ж таки підтримці біорізноманіття можуть бути топовими в перший час і загалом постійно, коли будуть відбудовуватися міста після воєнних дій. Зараз тут бойові дії і відбувається руйнація будівель, інфраструктури. Це все можна відносно легко і відносно швидко відбудувати. Питання з працею з територіями, з забрудненням територій – це набагато складніше і несе набагато більші ризики. Злочинів проти довкілля багато, а фіксувати їх часто складно. Без доступу експертів до постраждалих територій та відповідних досліджень ми можемо лише здогадуватись про справжню шкоду, яку принесла нашому довкіллю російська агресія. Тому основним завданням сьогодні залишається якомога скоріше зупинити війну. Тоді ми зможемо зафіксувати всі збитки та визначити, як ми будемо відновлювати нашу країну.